В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні, тож ми починаємо. У застосунку для військових «Армія Плюс» завершилося перше опитування, яке стосувалося онлайн-навчання та бажаних напрямків занять з військової справи. Найчастіше захисники та захисниці, 16%, обирали безпілотні системи як пріоритетну тему для навчання. Нам важливо знати думку військових щодо більшості питань в армії. У цьому першому опитуванні побачили, на які теми нам треба зробити фокус в наступній версії «Армія Плюс», де з'явиться комплексне онлайн-навчання для військових, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. В Україні наразі щоденно застосовують графіки вимкнення світла. Проте час від часу енергетики вдаються до застосування екстрених відключень. Чому людей неможливо попередити завчасно, пояснили у ДТЕК. Графіки не працюють? Що таке екстрені відключення? Через складну ситуацію в енергосистемі в Україні знову вимикають світло. Із графіками ми вже знайомі. Є біла зона графіків, тобто час, коли світло є. Світло-сіра зона, де можливі відключення. А також сіра, коли світла точно немає. Але все частіше трапляються вони – екстрені відключення. Коли світло зникає раптово, без попереджень. Невже енергетики справді не знають про це заздалегідь? Ні, не знають. Екстрені відключення – це завжди несподівано. Це відбувається лише тоді, коли потрібно негайно захистити систему від перевантаження. Щоб уникнути серйозних аварій, є до 10 хвилин. Як тільки «Укренерго» дає команду про екстрене відключення, ми, оператори системи розподілу або «Обленерго», одразу попереджаємо вас. Так, неможливість будувати плани дратує, але 26 серпня ми пережили найбільшу від початку війни ракетно-дронову атаку на українську енергосистему. І вона далась нам знаки. Усі енергетики України працюють цілодобово, щоб відновити цілісність і баланс енергосистеми. Битва за світло триває просто зараз. Кримінальна хроніка. Правоохоронці викрили новий факт сприяння народним депутатам та його помічником у незаконному перетині кордону іншій особі. Подробиці – далі. Працівники ДБР та СБУ викрили, що підозрюваний в організації незаконного перетину кордону іншій особі народний депутат робив це неодноразово. Тому 2 вересня 2024 року Офіс Генерального прокурора за матеріалами правоохоронців повідомив про нову та зміну раніше повідомленої підозри чинному народному депутату України, який нині перебуває у СІЗО. Також про підозру ДБР повідомило колишньому помічнику нардепа, який нині працює головою громадської організації «Медіаоборона». Слідством встановлено, що фігурант у змові з іншими особами у серпні 2022 року організував незаконний виїзд за кордон брата своєї цивільної дружини. Родич співмешканки народного обранця виїхав з України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пунктів пропуску. Як підставу для перетину державного кордону він надав документи, внесені в систему «Шлях», витяг з розпорядження Київської обласної військової адміністрації про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил України. Дозвіл він отримав на замовлення Вишгородської районної військової адміністрації за сприяння нардепа та афілійованої із ним громадської організації. Сам родич після перетину кордону фактично працевлаштувався на іноземному морському судні, жодних перевезень для потреб ЗСУ не здійснював та повернувся до України наприкінці 2022 року після завершення контракту. Крім того, як раніше повідомлялось, нардеп у змові з іншими особами у 2023 році за тих самих умов повторно організував незаконний виїзд цього ж самого родича за кордон як водія-волонтера. Він достеменно знав, що під час попереднього виїзду за кордон
Чоловік за наданим раніше розпорядженням Київської обласної військової адміністрації не здійснював жодних перевезень гуманітарної допомоги. Як і раніше, родич співмешканки народного обранця виїхав з території України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пропускних пунктів за ідентичними документами від КОВА на підставі клопотання громадської організації «Медіаоборона». Також з'ясувалося, що насправді чоловік за вказівкою народного депутата мав прибути до Кишинева, де мав чекати подальших інструкцій щодо перегону особистого елітного авто народного обранця з автостоянки міжнародного аеропорту столиці Молдови до столиці Австрії Відня. Під час розслідування першого факту незаконного виїзду правоохоронці з'ясували, що чоловік другий раз встиг скористатися розробленою нардепом та його спільником протиправною схемою, після чого вже не повертався в Україну. Генеральний прокурор повідомив про нову та зміну раніше повідомленої підозри народному обранцю за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 332 Кримінального кодексу України, тобто за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчиненого повторно народним депутатом за попередньою змовою з іншими особами. Працівники ДБР повідомили про підозру голові громадської організації «Медіаоборона» за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 332 Кримінального кодексу України, тобто за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчиненої повторно за попередньою змовою з іншими особами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. До надзвичайних подій. На Київщині вогнеборці локалізували пожежу на відкритій території площею понад 420 гектарів. На ліквідації працюють 130 рятувальників, 37 одиниць техніки від Державної служби з надзвичайних ситуацій та 7 одиниць техніки від лісового господарства. Проводиться постійне обстеження території фахівцями радіаційно-хімічного захисту. Радіаційний фон у нормі. Усі школи України під'єднають до освітнього цифрового застосунку «Мрія». Це перший державний освітній додаток, який не тільки зменшить учителям роботу з паперами, але й зробить навчання більш гейміфікованим для школярів. Дасть батькам ліпше розуміння, як навчається їхня дитина та на які предмети треба звернути увагу. Нині вже 40 шкіл із 6 областей України користуються застосунком. Цифровізація освітніх процесів має дати більше свободи вчителям і учням у навчанні. Тож працюємо, щоб «Мрія» була у кожній школі, зазначив міністр освіти і науки Оксен Лісовий під час презентації додатку у Києві. На цьому це вся інформація. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал «Д1» має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Тримаємося. Слава Україні!